Друзі, я вас вітаю. Ви лише поміняєте, який крутий дизайнерський комплект для дівчинки від Brand George. Він складається з ось такого платічка, класного кожного, трусиків і пов'язки. Це є 100% бавовна, надзвичайно якісний, приємний матеріал. Маємо ось такий пуантик, прикраси, ось така підкладочка бавовняна, щоб спідничка була пишна, рюші. Ось такий виріз і задум для зручності мінімалістичні плоточки. Дуже круто виглядає. Ось такі труси в рамках, прикрашені також рюшами і пов'язочка з бантиком на гумочку. В розмірі від 2-3 років трусиків вже немає. Дуже класний святковий комплект. Можна його придбати на нашому сайті ilovemami.com.